Буковель – плацдарм для будівельних новацій. Цьогоріч туристичний комплекс буде повністю оновлено. Дороги, парковки та сквери буде переоблаштовано згідно сучасних європейських стандартів. Саме таких змін очікують і мешканці Івано-Франківська, переконаний народний депутат Олександр Шевченко. Тож пропонує місцевій владі взяти Буковель за взірець. Буковель цьогоріч буде перебудовано абсолютно повністю. Тут будуть повноцінні велодоріжки, тут будуть абсолютно нові газони і малі архітектурні форми. Тобто це говорить про те, що Буковель не деградує, як місто Івано-Франківськ, а постійно змінюється. Тому запрошую комунальників або керівництво міста в Буковель подивитися, як тут розбудовують, і той приклад взяти в місті місто Івано-Франківськ. Тому що якщо ми будемо чекати до наступних виборів, то місто вже настільки деградує, що вже не буде на що подивитися. Для того, щоб Івано-Франківськ набув сучасного вигляду, благодійний фонд Олександра Шевченка разом із Інститутом розвитку міста започаткували новий проект. У пріоритеті екологічні матеріали, багато зелені, гідроізолюючі сучасні асфальти та ніякої бруківки. Є проекти Інституту розвитку міста спільно з Буковелем спробувати зробити щось подібне, що ми бачимо тут, в Івано-Франківську. Я думаю, що ці проекти будуть реалізовані для того, просто щоб показати, як може бути. Та вони всі в Івано-Франківську усвідомлюють те, що та бруківка сумнівної кондиції, сумнівної якості, яка зараз кладеться, наприклад, навколо міського озера, що це є там вершина технологічності в сучасному світі. Якраз ні. Проектанти переконують, термін експлуатації бруківки вкрай короткий, а викласти за неї потрібно чимало. Тому для міста пропонують сучасний еко-варіант. Він не лише якісніший, але й бездоганно впишеться у стиль місцевої архітектури. Розпочати будівництво планують найближчим часом.